Народження дитини – це надзвичайне диво. І проходити воно має у комфортних умовах як для немовляти, так і для матусі. Тож всіляка підтримка пологового відділення Димитровської міської лікарні – це пріоритетний напрямок роботи міської влади. Так, нещодавно у місті проходила акція «Від серця до серця», в ході якої зібрали 20 тисяч гривень на придбання для пологового будинку інфозомату – приладу для інтенсивної терапії та анестезії. Цілком зрозуміло, що не залишилося без уваги це відділення і в День матері, який світ відзначив 8 травня. Спільними зусиллями керівництва Димитрова, адміністрації лікарні та Свято-Вікторівської общини підприємства «Димитров Вантажтранс» у пологовому відділенні пройшов урочистий захід для пацієнток. Такой замечательный праздник – День матери. И вы у нас здесь, все будущие мамочки, кто-то уже стал неоднократно. Приятно вас всех видеть. Хотим вам пожелать от всей души здоровья, благополучия. Хотим пожелать вашим семьям, вашим детям расти в мире, расти в радости, расти в счастье. Кожну благу справу варто починати з молитви. І після урочистого молебну настоятель Свято-Димитровського храму побажав майбутнім матусям легких пологів та Божої допомоги. Привітав і тих, хто вже отримав такий поважний статус. Сьогоднішній день, ко Дню матері, я хотів би поздравити всіх матерів з цим праздником, поздравити вам і пожелати вам крепкого здоров'я, міра, добра і допомоги Божої. І пускай материнские слезы будут только от счастья в ту минуту, когда ваш сын или дочь будут добиваться высоких результатов. Звичайно ж, лунали теплі слова та побажання і від поважних гостей – керівництва Димитрова та адміністрації «Димитрова-Вантажтрансу». Мама для любого человека – это самое важное в его жизни. Это человек, который его дарит жизнь, человек, который его всю жизнь поддерживает. И пока жива мама, пока живы наши родители, мы считаемся детьми. Я хочу, чтобы у вас всегда была радость, любовь, благополучие, чтобы ваши мужья знали, какой радостный подарок вы им подарите. Говорят, для мам их дети самое замечательное. Вот я хочу, чтобы ваши дети для вас, те, которые уже родили, те, которые будут рожать, чтобы ваши дети были для вас самыми здоровыми, самыми счастливыми, самыми добрыми, самыми талантливыми. І яке ж свято без подарунків? Усі молоді матусі отримали від Свято-Вікторівської общини Димитрова-Вантажтрансу пам'ятні набори. А ось Ользі Копірсак мер Димитрова вручив дитяче крісло. Адже 4 травня ця молода жінка стала матусою вже вчетверте. Старший ребенок родился у меня в 2003 году с весом 3,550, это был мальчик. Сейчас я родила девочку с весом 4,200. Есть у меня еще один сын и еще одна дочка. Абортов я никогда не делала, я их как не приветствую. И когда я забеременела, муж меня опять спросил, когда я третьим забеременела, он мне спрашивал, будешь ты рожать? Я сказала, да, я буду только рожать. Ну, а четвертый он уже даже не спрашивал. Не обійшли цього дня увагою і тих, хто допомагає молодим жінкам народжувати малюків. Це колектив пологового відділення. Кращим його співробітницям вручили грамоти. А особливими оплесками вітали Ігоря Перетятка. Адже символічно, що завідуючий пологовим відділенням народився саме 8 травня, у День матері.